І прокуратура, і Служба безпеки України стоїть на захисту територіальної цілісності України цілодобово, запевнили спікери брифінгу. Перший заступник прокурора області Артур Шаповалов та начальник слідчого відділу управління СБУ в області Андрій Василенко. І чи не головна проблема правоохоронців – судді, які відпускають з-під варти потенційних терористів, наголосив Артур Шаповалов. Це при тому, що саме утримання під вартою за законом є єдиною формою запобіжного заходу для таких осіб до суду. Це конкретно Ленінський районний суд не скасував запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, не брав іншого запобіжного заходу, оскільки інший не передбачений вимогами Кримінально-процесуального кодексу. І на даний час ці особи у нас гуляють по місту Миколаєву. Щоправда, вся статистика, яку навів Артур Шаповалов, зовсім не задовольнила громадських активістів, які прийшли на брифінг. Перше, що закидали прокуратурі та СБУ, 11 березня в самому центрі міста біля каплички Святого Миколая прихильники «Руського міра» вшанували пам'ять учасника незаконних збройних формувань миколаївця Андрія Гончарюка, який загинув на сході. По цьому факту ми проведемо перевірку. Служба безпеки, я думаю, підключиться до цього питання. Ну, якщо там якісь заклики були у неї незаконного характеру і усматрюється там проросійські, там то, що підпадає під уголовно-процесуальний кодекс і уголовний кодекс. Активісти цікавились, чому на свободі залишаються активісти антимайдану. Зокрема, лунали прізвища Євгенії Бондаренко, Олександра Влащенка та Антона Половенка. Начальник слідчого управління СБУ запевнив, що правоохоронці ретельно стежать за так званою групою ризику. Але у своїй діяльності мають керуватися нормами закону України. А з точки зору закону, всі вище згадані особи не зробили нічого протиправного, запевнили і представники прокуратури, і Служби безпеки України. На сьогоднішній момент говорити о том, що у нас є основання для того, щоб об'явити йому підозрення, або там затримати, то, мабуть, це було б неправильно. Згадували активісти і прізвище Ігоря Дятлова та його виступ у 2014 році із закликами захищати облдержадміністрацію. Артур Шаповалов доповів, що дві незалежні державні експертизи нічого протиправного у словах колишнього голови обласної ради не знайшли. Втім, зараз триває третя перевірка. До того ж, справою Ігоря Дятлова зараз займається і Миколаївська поліція. Дмитро Тьосов, МСН.